професор з Оксфорду сучасній лабораторії та європейська програма навчання. В Ірпені урочисто відкрили ліцей інноваційних технологій. Нагадаємо, що ліцей прийняв на навчання дітей ще 1 вересня минулого року. Проте через тривалий ремонт навчального закладу його вихованці змушені були навчатися у приміщеннях університету Державної фіскальної служби України. Тому міський голова Володимир Карплюк розпочав своє вітальне слово зі слів вибачення перед мешканцями Ірпеня. Дуже важливою проблемою в місті останніх 20 років є навчальні заклади. Шановні батьки, мені би хотілося перед вами і перед вашими дітьми, шановні діти, перед вами також вибачитися, тому що ми мали відкритися набагато раніше. І, на жаль, певні люди, певні обставини робили все, щоб у нас не вийшло взагалі відкритися. Також на урочистий захід завітали більшість представників управління освіти. Вони зазначили, що сьогодні діти потребують більш якісного та сучасного навчання. Тому саме такий навчальний заклад допоможе дітям в майбутньому бути незалежними та успішними. Я всіх вас вітаю з великим святом. Той, хто вкладає в освіту, вкладає в майбутнє. Я вас вітаю, ви маєте прекрасний навчальний заклад, який дасть результат, я в це вірю. І ви побачите, що учні, які закінчать цей заклад освіти, будуть абсолютно успішними не тільки в Україні, але й у всьому світі. Ви маєте чудові стартові можливості, новий освітній простір, найсучасніше обладнання, якого, мабуть, немає ні в кого. Тому я вам хочу побажати лише творчих звершень, перемог і прославляти ваше місто на всю країну і на весь світ. Відтепер 74 вихованці ліцею зможуть навчатися у зручних умовах. У класах є інтерактивні дошки, мультимедійне забезпечення та сучасні столи зі спеціальним навчальним обладнанням. Також облаштована лабораторія для проведення хімічних дослідів. Іншими важливими напрямками навчання є математика, роботехніка, біотехнології та програмування. Ми готуємо дитину як особистість до життя в майбутньому, розвиваючи їхні комунікативні навички, розвиваючи їхню компетенцію роботи в групі, роботи в команді, працювати на командний результат. Також у нас робиться акцент на проекти і проектну діяльність. Від звичайної школи наш ліцей відрізняється тим, що кожна дитина охоплена проєктною діяльністю. Це може бути або, наприклад, дослідження з розвитку рослин, або, наприклад, робототехніка, або використання, наприклад, нових комп'ютерних технологій, веб-дизайну. Тобто кожна дитина може обрати собі той напрям, який їй до душі. Вихованці ліцею кажуть, що з радістю будуть засвоювати нові знання, аби в майбутньому бути професіоналами своєї справи. Тут хороша аудиторія, тут є обладнання для всяких уроков. Також тут дуже цікавий дизайн. Ну, це нагадує якусь американську школу, що, можливо, мотивує дітей учиться, ібо вони бачать, що це схоже на те, що за границей, а те, що за границей, завжди кажеться кращим і так далі. За допомогою цієї апаратури і якби підтримки вчителів діти можуть реалізувати свої ідеї. Цей ліцей він явно, ну, не хочу так казати, але на рівень вищий за звичайні якісь загальноосвітні заклади. І якби він підійнявся до європейського рівня, як і тобто, я думаю, після нього можна спокійно буде і в Європу, і ще кудись піти на навчання до вузу. Мешканці Ірпеня задоволені довгоочікуваним відкриттям нового навчального закладу. Адже це допоможе дітям розвиватися у різних напрямках та в майбутньому бути розумними та успішними людьми. Тут багато новітніх технологій для їхнього розвитку. І є можливість дітям розвиватися, тому що подивилися кабінети, всі кабінети облаштовані дуже сучасно і з усіма приладами, ноутбуки дуже класні. А особливо мені сподобалось
ще кімната релаксу, відпочинку, де дійсно діти можуть сісти відпочити і набратися сил. Це вложення, інвестиції в майбутнє. Для них відкриються великі перспективи. Я думаю, що після цього в Оксфорді, в Гарварді цих дітей порвуть на части. Будуть ссоритися за дітей цього учебного заведення. Кожен захоче цих дітей до себе. Я там була, я знаю. Наші діти там користуються спросом. І там дуже умні. Вже в травні розпочнуться тестування, за результатами яких будуть відбирати на навчання талановитих дітей з 8 по 10 класи. Марія Марчук, Олександр Кравчук, Служба новин, інформаційна агенція «Погляд».